оце конкретно прильот. Оце конкретно. Ой. Так, розбитий був шифер. Це де закрите вікна, це вчора закривали. Побиті вікна, тоді тут побачите. Оце побите. Отут у нас пожар був. Оця обшивка вся полетіла, згоріла. Так, ось у наша головна героїня, собачка. Будка розбита наскрізь. Сарай побитий. Побитий прицеп, побите отой сарай. Оце тут все було побите, собака жила. Так, дивіться, пробитий отой. Було обстріляно населений пункт село Могдалінівка Новояківського старостинського округу. На жаль, одна людина загинула 71-го року народження. Це було РСЗВ. Більш за все, що це були гради.